Василь Прострельчук, техлід компанії HoloGrif. І сьогодні він прийшов, щоб розповісти, як вони портували гру Secret Neighbor. Вітайте його. Тема докладу це беремо портування в свої руки. І або як ми почали вчитися портувати гру після того, як вже вийшли на 7 платформах. Про проект. Проект Secret Neighbor це вже крупний проект. Там вже понад 10 мільйонів установок загалом по всьому світу. Вийшов вже на 7 платформах: PC, Xbox, PlayStation, Windows Store, Switch, Stadia і iOS. В ньому є кросплей. В принципі, кросплей підтримується між всіма платформами, але технічно він зараз є тільки між iOS, PlayStation і Switch, і Windows Store і Xbox. Два кросплея. Ну, секьюрні платформи грають між собою, не секьюрні Steam, то є сам. Проект в розробці знаходиться вже понад 5 років. І з яких вже більше 3 років в релізі. І за час існування проекту ми вже змінили 3 команди портування і дійшли до того, що тепер портуємо своїми силами. Дисклеймер по відео: тут не буде ніяких там поглиблених SDK в якихось там SDK магії про те, як прям інтегрувати гру, портувати прям якісь там хаки і так далі. Це буде просто розповідь про те, як про наш досвід портування і чому ми вирішили дійти до того, що ми тепер портуємо самотужки, і чому ми вирішили саме так, і які проблеми виникали з зовнішніми студіями портування і таке інше. Почнемо з самого початку. Проблеми почалися з самого початку на релізі. Так як до релізу у нас був тільки Steam, проблем ніяких не було. Steam захотів, залив, не залив. А на релізі ми релізились на 2 платформах: на Steam і Xbox. Планувався ще Win Store чуть пізніше, але так не сталося, бо не встигли по часу. І реліз на Xbox вийшов настільки поганий, що люди там грали в бету. В те, що люди на Steam грали в беті. Це самий перший такий дзвіночок про те, що портування не таке гладке, як нам казали, як нам здавалось. Це все сталося по причині того, що наша основна концепція і філософія розробки ігр нашої команди полягала в тому, що ми не портуємо ігри, ми їх робимо. І ми завжди підходили до розробки гри як до того, що от буде якась команда, яка за нас все зробить, за нас портане, і ми в тому участвувати не будемо. Наше завдання робити тільки ігру. І тому в нас над першим релізом на консолі, на Xbox, працювала стороння фірма, яка мала і на Win Store теж портувати. І потім ми змінили ще одну, і при тому кожна наступна спалювала в рятувальному вогні роботу попередньої. І оптимізація для нас це була стандартним ділом, так як ігра не була дуже якоюсь AAA великим проектом. Оптимізація зазвичай закінчувалась на піднятті системних вимог в Steam. І до нас там, коли приходили портувальники, щось від нас хотіли, то ми на них дивилися дуже дивно, якісь такі дивні речі від нас хочете, що взагалі ми намагалися якось відсторонитись завжди. Що потім, звичайно, аукнеться. Нам це вже зараз. Ми, дивлячись на ретроспективу, розуміємо, що десь там була проблема. І глава перша це власне те, що реліз на Xbox. Люди грали в бету, як я вже казав. Вона вийшла прям взагалі такою дуже сирою. Там оптимізації дуже погана оптимізація була, постійно дисконектило, крашило людей, і багів там було більше, ніж кіберпанка на релізі. І ми все ще хороші новини, да, ми все ще не портуємо.
Глава друга. Ми міняємо студію портування, портуємо все ще на Xbox і WinStore. WinStore все ще як не було, так нема. Нова команда портування, але проблеми залишились точно ті самі, які були. Оптимізації не існувало, люди грали завжди на 1-2 апдейта старшу версію, чим люди на Steam. Ті самі виліти, дисконекти, все ще багів більше, чим в кіберпанку, але ми все ще не портуємо. Є хороші новини завжди. От. І тут почались серйозні проблеми. Mobile Gaming. Secret Neighbor дійшов до того, що ми вирішили запуститись на великій кількості платформ одночасно, серед яких і мобільні платформи. От. І мобільні платформи дали нам так під затилок, щоб ми зрозуміли, що ми щось робимо точно не так. Але все ще продовжує, є все ще хороші новини. Ми все ще не портуємо. Ми все ще робимо ігри, і є стороння фірма, ми вже змінили, це вже якраз третя фірма. Ми все ще робимо ігри, а вони все ще портують. От. І хороші новини в тому, що нова команда портування все-таки взяла і портунула на всі платформи нашу гру. При тому доволі непогано, і прям ми були дуже здивовані, що в них так вийшло, і все кльово. І вроді би, ну, але все виявилось не так класно, як ми собі очікували. Бо далі дійшло все, діло дійшло до апдейтів. Апдейти стали прям дуже великою проблемою в цьому всьому, в цій ситуації з портуванням, через те, що наша гра передбачає часто доставку апдейтів до гравців, і виявилося, що зробити апдейт займає по часу майже стільки само, скільки зробити наново порт. Ми вже, в принципі, потім, подивившись в код, побачили, чого це так працює, і винесли для себе певні нотатки, як краще не робити, щоб новий апдейт не займав по часу стільки само, скільки портувати заново. Далі я про це трохи розкажу. От. Ну і при тому оптимізацією багів все ще ми цим всім займалися. От. І ми поняли, що наш підхід якось не дуже би, щоб і працював з тим, що ми не портуємо, є сторонні команди, через те, що це дуже дорого, довго, ну і все рівно не виходило в такі сроки, які би ми хотіли. От. І ми вирішили, що треба щось міняти. Через те, що апдейти все ще неналежної якості, від невеликого хотфікса до моменту, коли гра попадала до людей на девайси, могло спокійно пройти місяць, а то й більше. Ну, і в нашої гри був план 4 апдейта в рік сезонних, і при таких темпах це абсолютно неможлива задача. Там у нас в кращому випадку 1-2 могло бути в рік. І велику частину оптимізації робили ми все рівно з свого боку. Багфікси, оптимізацію, при тому ми навіть девкітів не мали і доступів до платформних форумів і так далі, ніяких доступів не мали. Але при тому вийшли на 7 платформах. Ну і в нас, в принципі, команда невелика, у нас всього 4 програміста на проєкті і 7 платформ, там не 8, там 7 платформ. Так, ну і перший, це вже етап, на якому ми поняли, що у нас все з портувальниками не так, як би ми хотіли, і тут вже є якась невеличка ретроспектива, яку ми побачили, де була проблема, в чому була проблема, і як можна зробити так, щоб не наступати на ті граблі знову. Ну і почнемо з того, що перед тим, як ще написати перший рядок в коді, вже треба думати і знати про те, як ваша гра, яка архітектура буде вашої гри, так, щоб вона супортила портування. Це дуже важливо. Портувати по-живому дуже больно, коли вже проєкт готовий. Ще до того, як проєкт зроблений, треба вже думати, як це портувати.
Ніколи не кажи ніколи, що ти не вийдеш на якусь конкретну платформу. В нашому випадку ми себе тішили завжди тим, що ми ніколи не вийдемо на мобайлі. Тепер ми є на мобайлі, на iOS, на Switch, і зараз себе тішимо, що ми не будемо на Android. Надіюсь. От. Так що готуйте свій проєкт до релізу на осцилографі, не знаю, на чому завгодно ви можете вийти, якщо будете достатньо популярні. Намагаючись якомога далі відтягнути свою внутрішню команду від портування, ми втратили повністю контроль над процесом портування. Тобто для нас портування було як такий великий чорний там блекбокс, такий, просто куди ми скормлюємо коміти, а потім нам приходить реліз, скажімо так, і куча жалоб від гравців про той реліз. От. Цей підхід не працює, як ми побачили на практиці. З командами портування потрібно працювати напряму, часто, багато спілкуватися, пробувати вирішувати їхні проблеми, питання, завдання. Треба направляти їх в правильне русло по архітектурі вашого проєкту, слідкувати за тим, щоб вони не виходили за нього, бо далі будуть дуже великі проблеми у вас. Навіть після того, як ви вирішите взяти все в свої руки, як оце ми вирішили, у вас будуть дуже великі проблеми потім з тим, щоб причесати все до того, як у вас архітектурно все має бути, після того, як портувальники вам віддадуть їхній код, скажімо так. Не надійтесь, що прийде якийсь чарівник і по щелчку пальця візьме і портане за вас все в той же момент, і все буде хорошо, і буде працювати ідеально. Це такий дуже рідкий кейс, і прям на це надіятись не варто. Портувальники, ну, по нашій практиці з трьох студій, портувальники не намагаються вникнути у ваш проєкт. Їхнє головне завдання, щоб гра запустилась і пройшла сертифікацію. На цьому, в принципі, все. І якщо їх не направляти, це стосується про тісну комунікацію з портувальниками, якщо їх не направляти, якщо їм не показувати, де, якщо їм не показувати, куди прицепитися, де, як щось зробити, вони просто збудують ще одну ігру з боку від вашої. Це дуже больно потім все об'єднувати, це прям дуже, дуже больна штука. Оптимізації ніколи не забагато, ми вже рік оптимізуємо і ніколи не виоптимізуємо. Це процес, який ніколи не закінчиться. Комплаєнси – це тяжко. Треба розраховувати на те, що у вас є 30% часу на розробку гри і 70% на комплаєнси. Один процес навіть просто прочитати всю документацію PlayStation, Win Store, Xbox, це просто одній людині, це треба сидіти тижня три, просто читаючи і не спати. А це все, що потім треба в ігру запхати. Ну і відповідно ці ж комплаєнси потім дуже аукаються, коли у вас розростається кількість платформ, бо то, що в кожної платформи є якісь свої нюанси, якісь свої комплаєнси і вимоги, яким вам обов'язково треба слідувати, інакше ніяк. От, ну і для того, щоб подорожувати автостопом, потрібно полотенце, для того, щоб портувати, треба контролер. Завжди треба мати, розробляючи гру там, під ПК чи під контролер, в принципі, треба бути готовим до того, що вас будуть іграти на рулі, будуть готові там іграти на штурвалі, не знаю, на чому завгодно вас будуть іграти, і ваша гра має вміти це все похендлити, скажімо так. Ну, це я трошечки перегинаю, але суть, я думаю, ви зрозумієте. І так, портуємо, починаємо портувати самі. Що в нас є? У нас є 4 програміста, і нам в спадок дістався репозиторій з готовою інтеграцією всіх платформенних SDK в наш проєкт. Нам дісталась купа багів, яка там була, і нам дістався абсолютно нечитаємий код, збоку побудована ще одна ігра,
яка працювала по своїй якійсь абсолютно інакшій логіці, по якихось своїх принципах, якось так збоку існувала. От. Ну, але, в принципі, я навіть змержився, і в нас доволі швидко вийшло запуститись на всіх платформах, і того рік назад я оптимістично заявив, що от 3 місяці на те, щоб це все довести до, причесати, довести до нормального виду, і потім ще так сертифікація з місяць, баги пофіксити, і от все, готові до релізу. Да. І сьогодні ми релізимося на 5 платформ. І це перший апдейт, який ми зробили своїми силами власними. При тому, що частина, лише частиною програмістів, інша частина займалася новим контентом. У нас ще контенту ще на декілька апдейтів назбиралось. Да, і про це так, про наболівше, це те, що в нас є, і в якому вигляді зазвичай достається код від портувальників нам. І про те, що я казав, що у нас ще збоку одна ігра. Ну, у нас збоку не одна ігра, насправді, а 7 ігор виявилось. От. Ну, і вони зазвичай не паряться про те, щоб там якось вникнути в вашу архітектуру. У вас там може бути класна архітектура для того, що, яка супортить всю мультиплатформені оці от абстракції і так далі. Ну, в принципі, вони навіть не заглянуть і просто збоку напишуть щось своє, яке відпрацює так, як їм треба в тому моменті. От. Портувати ми почали, в принципі, по хардкору. Ми не мали ні девкітів, ні доступів до форумів. Вони під'їхали пізніше. Першим ділом йдемо в магазин і змітаємо всі контролери з полок, які там є. Всі. І замовляємо ще ті, що є на складах, решта. Тестувати, там, перетестувати всім розробникам. Це дуже така важна штука, мати всі контролери при собі завжди. Друга головна задача – потрібно зробити так, щоб ваша гра мінімально залежала від платформенної логіки. Ваша гра має, в принципі, могти існувати в відриві від тієї платформенної логіки. Вона має бути максимально побудована максимально на абстракціях таким чином, щоб, в принципі, в ідеалі ви могли тестувати це все в себе в едіторі. І там внизу зразу 80 білдів в день. Це історія від одного портувальника, який жалівся, що йому за день треба було скрутити 80 білдів на PlayStation для того, щоб пофіксити баг. А якби він це все робив в едіторі, то, в принципі, скоріш за все, в нього би це зайняло хвилин 20. Да. Друга штука, сама важлива, яку ніколи в першу чергу треба відучити себе, пробувати використовувати, ніколи в житті не використовувати директиви компілятору. Директиви компілятору варто використовувати тільки всередині абстракції, всередині якогось окремого світу PlayStation, який буде частиною вашої абстракції над платформами. Там, адаптер, паттерн чи таке інше. Маючи правильно побудовану архітектуру на абстракціях і повністю абстраговану від консольної логіки і чисто від директив компілятору, в нас на це ушло десь півроку часу для того, щоб причесати той проект від того от всього до читаємого і вже без директив і абстрактно достатньо, щоб могти в едіторі це все тестити. Нам нічого не заважає тоді мати спільний кодбейс в одній гілці під всі платформи. Чому це класна річ? Кодбейс в одній гілці – класна річ через те, що він дозволяє нам доставляти, робити фічі зразу на всі платформи. Ми хтось зробив фічу, і відразу можна збілдити на всі платформи, відразу потестити, і якщо там є якийсь баг, ти відразу його залив фікс туди і відразу тестиш на всіх платформах і не ходиш, не збираєш, не шукаєш, куди залити, куди змерджити і так далі. І воно там ще й мерджитись буде погано тоді в такому випадку. От. І ця штука ще особисто для мене, який плюс я для цього виніс,
достатній рівень абстракції, він дозволяє загалом тестувати баги в едіторі консольні, що означає, що в принципі віддалена робота тоді портувальника в принципі можлива. Особливо, якщо є ще настроєний білд-сервер. В такому випадку віддалена робота можлива, і в період там війни чи пандемії це дуже навіть корисна штука. От. Ну і короткі рекомендації загалом по Unity і для портувальників, які можуть бути корисні. Це сторонній плагін Rewired, класна штука, з ним, в принципі, вміють користуватися ним всі, більшість портувальних студій. Наші всі на практиці, всі троє знали, були знайомі з Rewired і вміли з ним працювати. Класна кросплатформена інпут-система. З новою Unity інпут-системою я не працював, тому що вона з'явилася пізніше. Пізніше, бо після початку того, як ми почали вже з Rewired працювати над проєктом. Ну, єдиний мінус в Rewired, він може бути трошки дорогим. Навігацію по UI, якщо у вас є контролер і багатошарова UI-ка, зразу робіть свою. Не думайте, що Unity за вас щось там похендлить. Ні, він не похендлить. Зразу пишіть свою, з самого початку не прогадаєте. Зробіть собі білд-сервер, корисна штука. Jenkins, наприклад, ми використовуємо. Дуже навіть корисно в одну кнопку білдати під всі платформи. Зручно, і плюс там ми можемо навіть на iOS прям пушити білди на тест-флайт і зразу тестити в одну кнопку. От, спільний кодбейс у одній мастер-гілці, що я вже пояснював, що класно. І Unity Cache Server – класна штука для того, щоб швидко могти переключитися між гілками, між платформами в Unity. Там, зазвичай, це в великому проєкті. Для нас це там легко може зайняти годину-дві години, якщо начисто то робити. А якщо там вже є кеш-сервер, то це там може зайняти там 5-10 хвилин в такому випадку. От. Ну і від себе ще можу додати, ніколи не плануйте лекції в день релізу. І все. Дякую за увагу. Дякую за цікаву доповідь. Так. Тобто реліз сьогодні? Так, сьогодні в 7 вечора. Ага. І що, ще багато багла треба пофіксити до релізу? До релізу? Все ще пофіксимо, ще Steam весь фіксити. Ну, на консолі не пофіксимо, а Steam весь пофіксимо. Добре, я бажаю вам успіху у цій нелегкій справі. У мене є питання по портинг, тому що моя компанія робить портинг. І в цілому це для нас виглядає як досить гарна історія. Але я не можу навіть уявити, як би ми робили портинг у грі, яка все ще в розробці, в якій є якісь апдейти. Тобто ми зазвичай робимо це для проєктів, які вже в релізі деякий час, і нам потрібно, так само, як ти сказав, взяти гру, що вже працює, спортувати її по нову платформу, і протестити, щоб вона теж працювала під новою на цій новій платформі. Тобто в нас немає необхідності підтримувати якісь апдейти. Тому питання до вас: чому ви взагалі вирішили спочатку, з самого початку, не робити портування самотужки? Ну, от ми, я уточняв там, що ми загалом, ми як трушні гейм-девелопери, нам, ну, портування це не цікаво. Портування це дуже скучна штука. Нам цікаво робити ігри. І нас якби підкупало те, що там нам казали, що от ви про то взагалі не думаєте, ми там є люди, які тим займаються професійно, от вони то будуть робити, а вам треба ігру робити. І це дуже звучить дуже класно. І портувати ми прям, ну, не то, щоб дуже горіли бажанням. Ми впирались до останнього, коли вже прям не припекло, скажімо так. Добре. А що ти думаєш зараз про це? Чи було це цікаво для вас? Портувати?
Ну, місцями. Місцями. Скажімо так, дуже багато треба цікавих архітектурних рішень приймати, щоб воно все завелось, от могло дозволити працювати от так, як ти сказав, в комплексі з апдейтами, підтримувати гру на 7 платформах. От. І це, да, це так доволі цікава задача, але з нецікавого, звісно, це вічні комплаєнси, вічно SDK устарівають оці от всі штуки. Ну, це, да, це скучно. А от сам процес, в принципі, доволі цікавий з архітектурної точки зору. Як ви портували на Switch? Чи ви підтримали всі можливі комбінації контролерів в грі? Здається, що так. Вас немає локального мультиплеєру? Мультиплеєру ні, немає. Тобто не можна грати декільком людям на тому самому девайсі? Ні, тільки один. І, ну, у нас є всі комбінації контролера, але я там не особливо... Ну, у нас можна джойкони wireless, джойкони на цьому, на самому свічі, і про контролер супортим теж. Нінтендовський. А портували на Switch, ну, як больно, там пам'яті мало, там. Ну, хоча насправді він в деяких місцях може навіть не так больно через те, що є, у нас ми все ще портували на слабший Xbox, Xbox One і PlayStation 4 Slim. PlayStation 4 набагато да, краще, ніж Switch. Вона набагато краще, да. Ну, там є, по-моєму, Slim-ка, яка така. От. І в деяких місцях, до речі, навіть Switch себе краще показує, ніж PlayStation. Ну, конкретно в одному це читати з диска, наприклад. Читати з диска він робить сильно краще. От. Але от Xbox One нас заставив ще до Switch'а так посидіти над оптимізацією. В принципі, над Switch'ом ще треба було по пам'яті. В основному по пам'яті ми, мабуть, не влазили. А так нас Xbox One заставив і... Ну, від частково ще PlayStation слабший. А як у вас зараз побудований процес? Я маю на увазі, у вас є спеціальний девелопер, хто відповідальний за портування, чи ви всі таски просто ділите між всіма? У нас, можна сказати, було так два етапи з різними процесами. Перший це було, що фактично я один був на всіх консолях, але це в етапі, коли це архітектурно треба було рішати завдання, комплаєнси в частності і так далі. І коли я довів проект до моменту, коли вже баги можна фіксити в едіторі і тестити в едіторі, вже баги з PlayStation фактично, да, що таких іменно SDK-шних багів там із інтеграцією SDK їх не було, ну, але це нам дісталось фактично від портувальників, вони це зробили на совість, дуже класно зробили цю частину. І коли я довів проект до стану, коли можна більшість багів тестити в себе в едіторі, я підключив ще одного програміста, з яким ми разом вже сиділи і багофіксили. От. І ще один програміст окремо сидить на iOS. iOS така особина, в неї сильно хуже по всьому. В неї окремий інпут, в неї свій вообще інпут, в неї там ще менше пам'яті, в неї там ще менше швидкодії. В общем, у нас така сильна особина, того там окремий програміст сидить. От. Ну і перший етап я сам сидів, поки не довів до того, що це все в едіторі можна тестити, і тоді вже підключаю інших програмістів. А зараз, в принципі, воно виглядає так, що просто у нас є обща свалка тікетів, і я там, в принципі, дивлюсь, що якщо це не платформ, не прям такий платформ-специфік баг, який треба тестити на девкіті, прям робити на девкіті, то, в принципі, він спокійно ходить любому з девелоперів. Угу. Той, хто прийшов на роботу пізніше, той отримує iOS. Ну, наприклад, да. Зрозуміло. Зрозуміло. У вас є якийсь, я не знаю, фреймворк, який ви зможете реізнути у наступних проєктах, наприклад, для інпуту? Чи це дуже складно буде?
Це буде дуже складно через те, що от у нас з самого початку все задумувалось, ніби як такі фреймворки, які ми будемо реюзати потім. Але оця от сім проєктів збоку, які виросли від портувальників, от вони дуже сильно заставили нас модифікувати ті фреймворки. І коли я їх модифікував, то в принципі я вже слабо думав про те, що вони десь там будуть реюзатись прямо. Але в принципі видерти їх можна буде. Ну або як мінімум у нас буде хороший приклад, як робити. Як можна робити і як краще не робити. Ну, досвід теж корисна штука. Угу. В такому випадку. Погоджу з тобою. Добре, це, напевно, всі питання наразі. Дякую тобі дуже за доповідь. Я бажаю вам гарного релізу, щоб все пройшло настільки гладко, настільки це може бути на своїх платформах. І будемо раді тебе бачити на наших наступних конференціях. Приходь знову. Дякую.